Сміттєві мандри. Вісім хур львівського непотребу тепер виконали на Одещині, в селищі Молозі Білгород-Дністрівського району. Одесці обурені такою нахабністю. Кажуть, перевізники скористалися тим, що місцевого звалища вночі не охороняють. Вони потайки скинули туди 100 тонн відходів. Стільки, кажуть місцеві урядники, мешканці селища назбирують аж за 2 роки. У привезеному традиційно залишили чеки з львівських крамниць і ресторанів. Нашли чеки, потім ми знайшли місто Львів, вулиця Міцкевича, там супермаркет, бар написано і чеки на покупку. Знайшли із Сопошинської сільської ради, знайшли якісь звіти з Львівської області. Місцеві депутати запевняють, жодного дозволу на ввезення сміття ані вони, ані громада не давали і вже поскаржились у поліцію. Днями люди помітили кілька львівських хур на Полтавщині. Там усього скинути не вдалося. Громада викликала поліцію. Тоді перевізники рушили до Тернополя. Та й звідки? Діти їх теж прогнали.